Міжнародний валютний фонд може відмовити Україні в наступному транші. Такий прогноз зробило агентство S&P Global Ratings. Причина – скасування закону про незаконне збагачення. Якщо протягом місяця Україна не знайде рішення, грошей не буде, вважають аналітики. Нагадаю, Конституційний суд України нещодавно прибрав відповідну статтю Кримінального кодексу, і нині керівництво країни намагається сформулювати і ухвалити новий закон, пов'язаний із незаконним збагаченням.